Перевірка церковників на совість. У Холодному Яру нині перевіряють ґрунт. Напередодні черкаські екологи відібрали проби побіля пам'ятника загиблим холодноярцям 93-ї окремої механізованої бригади. Про це повідомляє начальник управління екологічного нагляду в Черкаській області Олександр Позняков. Зазначу, напередодні неподалік пам'ятника у ґрунт з осенізованої діжки вилили відходи. Відео зливу оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбуці директор Медведівського краєзнавчого музею Богдан Легонь. У скоєному він підозрює ігуменю Мотронинського монастиря. Нині проби передали до лабораторії Держекоінспекції. Результати отримують уже за 5 днів. Якщо фахівці виявлять забруднювальні речовини, матеріали передадуть до правоохоронних органів. Поза тим, зазначає, місце виливу нечистот перебуває на відстані до 100 метрів від пам'ятника. Відтак загрози підтоплення для нього не несе.